Яка ж ситуація на кордонах сьогодні? І деталі, які знову я дізнався про ЮА-контракт. Далі дивимось у відео. Всі ми знаємо, що в Польщі можна і потрібно розлічати ПІТ, тобто з цього ви отримаєте повернення податків, які сплачуєте на території Польщі? Ну і звичайно, підписник, який працював по ЮА-контракту три місяці, він отримав. Під 11 із нульовим доходом. Також після роботи в іншого роботодавця він отримав нормальний під 11, з яким також потрібно подаватися на повернення податків. І в наступному році, тобто в 2020-му, він склав ці два піти і подав під 37. Після чого йому прийшов лист з уже до скарбового, що він отримав штраф. 170 тисяч злотих. Ви подумайте, звідки така захмарна сума? Адже він працював лише три місяці. Йому повідомили після звернення його особистого до уженду скарбового про те, що він працював по якомусь контракту і подав такий під, від якого він не сплачував податки. І саме він заробив за цих три місяці 17 тисяч злотих, хоча йому заплатили менше. Ну і звичайно, йому потрібно було переробити цей під 11. Від тієї компанії, де він працював по ua контракту. Ну і звичайно, на численні звернення йому два рази переробляли цей під, і в кінці кінців, з допомогою юриста, він зміг подати до уже до скарбового нормальний під і ще й навіть отримати зворот податку. І все це, друзі, зайняло тривалий час. І якби йому не пішла назустріч працівниця уже до скарбового і не допоміг знайомий юрист, то це все. Ще б довше тривало, а може він і взагалі не зміг розібратися в цій ситуації. Також він повідомив, що у нього ще залишилось декілька знайомих білорусів, які потрапили в таку саму халепу, але отримали там менші попередження, тобто про отримання штрафу, але все ж таки отримали. І вони не могли зрозуміти, звідки цей штраф взагалі взявся. Також він повідомив, що при підписанні цього контракту його ніхто не повідомляв, що це за контракт, і він думав. Думав, так, що буде нормально працювати, так як і всі ми довіряємося нашим працедавцям про те, що в майбутньому буде все в порядку. Тому, друзі, сподіваюся, що я зміг вам тут щось підказати, адже в Ютубі ви не знайдете дуже багато інформації відносно ua контракту. Якщо Кожен так написав мені на мій емейл, от такі історії, то я б зміг більше людей застерегти, щоб вони не потрапляли в такі подібні ситуації. І взагалі працювати потрібно чесно, як і з боку працедавця, так і з боку працівника. Яка ж ситуація на польсько-українських кордонах? Друзі, якщо ви плануєте повертатися з Польщі до України і не знаєте, чи потрібно вам відбувати самоізоляцію чи ні, вам допоможе такий сайт Visit Україн. Там є українська мова, або ж російська, або ж англійська, ви вибираєте, яка вам підходить. Дивитеся список зелених країн, а цей список це є країни, з яких ви повертаєтеся без самоізоляції, і там шукаєте свою країну. І якщо кордон тої країни межує з українським, то вам не потрібно буде проходити самоізоляцію. І на сьогоднішній день, на 9 серпня, Польща не входить. Червоний список, а входить в зелений список, і це означає, що при поверненні з Польщі вам не потрібно відбувати самоізоляцію. Тому я вам залишу посилання на цей сайт, і ви зможете самостійно завжди перевірити, де Польща знаходиться або ж та країна, де ви перебуваєте. І також, друзі, при виїзді з України до Польщі я зустрічав дуже багато ось таких новин, як ви бачите на картинці. Це все повна маячня. Ніхто кордони не закриває. І якщо закривають, то їх тільки частину, як було на початку карантину. Тому, друзі, не вірте фейковим новинам, а перевіряйте офіційні джерела. І якщо вам хтось каже таку фейкову новину, ви завжди у нього питаєте: а покажи мені офіційне джерело. А, ну, а ви знаєте, я вже вам розповідав, де шукати офіційні джерела. Ось така, друзі, інформація за сьогодні. І хотів би вам також нагадати: якщо ви недавно перетинали польський або ж український кордон. І також як ви відбували самоізоляцію в Польщі, як вона у вас відбувалася, що у вас там із додатком до мови карантина, чи вдалося вам отримати продукти безкоштовні від Польщі, і інші моменти, які б могли тільки пригодитися нашим підписникам, і цим ви допоможете багатьом людям скоротити багато часу та зекономити грошей. І я впевнений, що колись вам це повернеться добром. А наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось! До наступного відео.